Маленький внесок у велику справу – так можна назвати роботу краснолуцьких волонтерів. Допомога Плюс налічує до 15 чоловік. Колектив невеликий та злагоджений. Ми ходимо в приют к деткам, ходимо в реабілітаційний центр «Надежда». Тоже там с детками занимаемся, там мы делаем, конечно, им простые игры. Потом проводим акции всевозможные. Вот была акция осенью, ярмарки делали благотворительные. А деньги, которые собрали на этих ярмарках, мы перечислили больному ребенку. Потом делаем адресную помощь. Это был 1 октября, день пожилого человека. И делали пожилым людям, ветеранам пакеты продуктовые. И разносили, поздравляли их с этим днем. 29 березня волонтери відвідали дитячий притулок «Теремок». Діти радо зустріли гостей та підтримали їх пропозицію помалювати разом. Розкажи, будь ласка, що ти рисуєш? Пінгвіна. А ти любиш рисувати? Так. Да. А що ти більше всього любиш рисувати? Собаку. А чому собаку? А чому собаку? Тому що вона мені подобається. Улічка, а що ти рисуєш? Котика. А як котик розмовляє? Мяу-мяу. Від посиденьок до пустощів. Путанка, у яку запропонували пограти волонтери, спочатку була грою незрозумілою. Та складати вузли з власних ручок сподобалось всім. От за правильні відповіді на загадки можна було отримати смачні призи. Без цукерок ніхто не лишився. Серед ярок великан. Як звуть його? Такий живот. Банан. Живот. Живот, думайте. Свинья. Не дивлячись на похмуру погоду за вікном, паперова весна, яку діти зробили разом, вийшла яскравою та веселою. Такою, як і сама зустріч. Расскажи, пожалуйста, тебе понравились ребята, которые сегодня пришли? Да. А что тебе больше всего понравилось, что они делали? Разукрашивать. Тебе понравились ребята? Да. А что тебе больше всего понравилось? Всего. А какая-нибудь игра, может, что больше всего запомнилось? Когда мы запутывались в круге. Волонтери пообіцяли не забувати про нових маленьких друзів і прийти іще, бо й самі вважають, такі зустрічі є дуже важливими. Я вважаю, це дуже важливо, тому що хто, як не ми, поможемо діткам. Я вважаю, що ми всі повинні сплочитися і допомогти діткам різним. Не всім дітям везе, у яких є батьки. Може бути, що ми їм прийдемо, поможемо, це їм коли-то в майбутньому допоможе, і вони стануть якимись людьми, які допоможуть обществу, щоб вони не були ізгоями. Приєднатись до допомоги Плюс може кожен бажаючий школяр. Для цього треба прийти до Палацу творчості у кабінет номер 19 і з собою мати добре серце. Вікторія Крят, Юлія Чечуліна, новини, телеканал Луч.